Я вітаю всіх, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада» в ефірі програма «Позиція». Про політичну ситуацію, виборчий процес і про те, як розвиватимуться події далі, спробуємо змоделювати з політичним експертом Валентином Войтковим. Я вітаю вас в нашій студії. Зрештою, вибори відбулися, жодних проблем немає, чи все-таки залишилися якісь певні моменти, які все-таки потребують роз'яснення або аналізу? Ну, ви знаєте, взагалі цей виборчий процес дав дуже багато матеріалу для аналізу. По-перше, те, що стосується виборчого законодавства, воно є недосконалим. Очевидно, що той закон, який був прийнятий, він був компромісним. Враховував, в першу чергу, інтереси парламентських фракцій, адже закон приймався в парламенті. Були альтернативні варіанти, на жаль, вони не були прийняті. І ми бачимо, що одразу після завершення виборчого процесу високопосадовці, в тому числі спікер парламенту, закликав до розробки виборчого кодексу, який би уніфікував всі виборчі норми і дозволив уникнути, ви знаєте, такого собі зміни правил гри під час самої гри. Тобто за декілька місяців чи за там навіть півтора, за два місяці до початку самих виборів, да, до моменту проведення виборів змінюються правила гри, або ще там за три місяці ми не знаємо, за яким законодавством будуть проводитися вибори. Цього потрібно уникати. Ну, дійсно, тому, що в екстремальних умовах готувався сам документ і вводився в дію, досить короткий термін залишався. І загалом багато новацій, яких раніше в Україні не було. Це позначилося на роботі виборчих комісій, ускладнило процес підрахунку, особливо після першого туру. Але якщо говорити, звісно, про саму процедуру голосування, вона була досить прозорою. ОБСЄ, міжнародні спостерігачі визнали вибори в Україні демократичними, тому, власне, немає там великих системних проблем не було. Найбільший здобуток цих виборів – це нівелювання адміністративного ресурсу. На такому, знаєте, загальнонаціональному рівні його не було. Які факти підтверджують, до речі, оскільки досить багато і деякі експерти кажуть, що все-таки відчувався вплив певного адміністративного ресурсу в окремих регіонах або в окремих містах. А от ви стверджуєте, що зрештою він нівелювався. Які фактори про це можуть говорити? Так, я хочу акцентувати саме на тому, що системно. Да, ми можемо порівняти з тими виборами місцями, які були у 2010 році, з результатами. Там був системний адміністративний ресурс. Сьогодні були певні зловживання, моніторингова комісія, незалежні спостерігачі. На основі чого ми можемо робити висновок? Саме на основі їх аналізу та спостереження. І те, як ми самі бачимо, як вибори проходили, фіксували певні порушення, але вони не мали вирішального впливу на процес підрахунок і визначення переможців. Тобто саме політичність місцевих рад також свідчить про те, що мінімальний, якщо він навіть і був цей адміністративний ресурс, то він досить мінімальний, оскільки ми не отримали суттєвої переваги однієї з політичних сил. Ми бачимо такий розбіг різних політичних сил, тобто не буде такого, скажімо, превалювання однієї політичної сили над іншою в місцевих радах. Ви знаєте, якщо говорити про адміністративний ресурс, то тут все-таки потрібно відзначити позицію влади. Да? Тобто позиція була не втручатися, вони намагалися, якщо говорити там про президентські фракцію, провладні фракції, вони намагалися діяти більш технологічно, тобто були там певні політичні сили, які були, знаєте, в такій коаліції передвиборчій під час цих виборів, але говорити про системний адміністративний ресурс ні, тому що, це позиція влади, друга позиція – тиск Заходу. Ми розуміємо, що сьогодні Україна досить залежна від зовнішнього фінансування, від підтримки зовнішніх партнерів, той момент, коли у нас і під таким скрупульозним контролем ми сьогодні знаходимося. Абсолютно. Звісно, що будь-які, ви знаєте, такі порушення могли делегітимізувати, вплинути на позиції там Петра Порошенка, президента України, та очільників інших в особі Заходу. Да? Ось, і західну підтримку вони могли втратити, тому тут було, знаєте, собі дешевше, мовно кажучи, провести ці вибори правильно, провести їх прозоро і не збиватися на адміністративний ресурс. І якщо говорити про другий тур, от багато моментів було напередодні сказано, говорили про гарячі точки, зрештою, насправді, не підтвердилось, на щастя, не підтвердилось. Гарячі точки на сьогодні залишаються у нас поки що, це Кривий Ріг. Зрештою, з чого очікувати, зважаючи на ті протистояння і акцію непокори, яку вже, в принципі, проанонсували? Ну, ви знаєте, я думаю, що якщо говорити про Кривий Ріг, дуже буде важко захистити результат, якщо дійсно, ви знаєте, ми не можемо це стверджувати, якщо дійсно переміг кандидат від Самопомочі. Що було втрачено? В першу чергу, це момент моніторингу, тобто не було належного
належного організованого процесу паралельно підрахунку голосів, якщо говорити про самопоміч, момент проведення виборів. Сьогодні намагаються ці результати протестувати, базуючись, наскільки я розумію, на фактах аномальної явки на певних виборчих дільницях, непрозорого голосування на там спеціальних дільницях, от в різних там місцях закладу, да, будинках престарілих, які очевидно завжди дають високу підтримку діючим можновладцям. Ми розуміємо, як будуть судові оскарження. Якщо говорити про акції громадянської непокори, ну ніхто не буде розхитувати ситуацію. Ми розуміємо, наскільки цей регіон чутливий. Залежить від того, як вирішить суд, які суд і які докази будуть надані кандидатам самопомічі цієї політичної сили, яка оскаржує момент виборів. Я думаю, що деякий час ще ситуація в Кривому Розі буде невизначеною. Ось, можливо, да, судове оскарження може затягнутися. Ну, але якщо говорити про інші міста, на щастя, так, ці прогнози не виправдалися. Ми не отримали якихось таких, от, знаєте, гарячих точок в інших містах. І все пройшло ну, Дніпропетровськ називали там. Розрив, який отримав один кандидат, дозволив, знаєте, зафіксувати перемогу, і, власне, ЦВК вже прийняло рішення відповідне. По іншим містам теж потрібно, знаєте, все-таки визначити певний плюс в тому, що ну, культура, хоч і повільна політична, але все-таки зростає. Виборці прийшли, проголосували, і навіть якщо говорити там про ну, таку запеклу політичну боротьбу, опоненти все-таки йдуть таких, знаєте, західних зірців, вони визнають власну поразку. Можу навести приклад Миколаєва, де кандидат від опозиційного блоку програв, буквально через декілька годин він визнав власну поразку і там і побажав успіхів своєму опоненту. Тобто все йде на рівні політичної конкуренції, і ті, хто програв, визнають свої ну, поразки. У нас насправді, знаєте, це біла сторона. Якщо говорити про таку не досить да, приємну сторону, сіру, то це і купівля голосів, це проблема системна, її потрібно вирішувати. Буквально в день виборів було прилюднене дослідження, згідно якого близько третина виборців України готові продати власний голос. Це ну, не є нормальним, очевидно, враховуючи ті шпарини, які є в законодавстві. Ну, тобто є системні проблеми, потрібно системно їх вирішувати, або хоча б показати, що за це може бути відповідальність. У нас і досі за порушення виборчого законодавства ми не бачимо відповідальності. Ну, ми побачили лише трьох студентів покарали за те, що вони продали в Чернівцях за те, що свій голос, це якщо за наслідками цих виборів. А зрештою, загалом так по країні все якось так тихо заспокоюється, потім всі про це забувають. Так. А потім приходять вибори і знову ситуація повторюється. Так, очевидно, потрібно зробити висновки. Я думаю, що від виборів до виборів нам потрібно покращувати як виборче законодавство, так і роботу моніторингових комісій і різних громадських організацій. І лише от такими, знаєте, спільними зусиллями тиск громадськості, тиск заходу, ось наша активна позиція дозволять от, в результаті ну, звести до мінімуму ось ці порушення, які були. А якщо говорити про виборчий кодекс і про подальший розвиток виборчого законодавства в Україні, от яким чином потрібно або в який бік варто йти? Зафіксувати те, що ми маємо на сьогодні, зокрема і другий тур. Адже після того, як він пройшов, досить суперечливі твердження з'явилися. Одні кажуть, що він не підтвердив своєї ефективності, інші наполягають, що дещо підкоригувавши його, потрібно залишити. Ваша думка з цього? Я приводу? Думаю, що потрібно залишити. Очевидно, ми бачимо, що в низьку явку, мінімум в шести містах кандидати, які отримали другий результат під час першого туру, вони в результаті перемогли. Ну, можна навести ще раз приклад того ж Миколаєва, де було значне відставання. По Кривому Рогу, навіть якщо кандидат від самопомічі програє, ось він програє з мінімальним так розривом, хоча після першого туру там був величезний розрив. Це в першу чергу потрібно тим мерам, які перемагають на місцевих виборах. Це поліпшує, посилює їх легітимність. Та? Тому що ми розуміємо, після першого туру ну, моделюємо ситуацію. Коли навіть невисока явка, 45%, 46% було на цих виборах, 46% виборців проголосували, кандидат, який зайняв перше місце, отримав там 15% голосів. Якщо ми порахуємо фізично, скільки виборців цього міста проголосували за ним, ми побачимо, що, власне, там 10-та частина мешканців міста підтримали діючого мера. І ну, так як інші... в Києві, наприклад, столиця, здавалось би, явка була досить низькою. І от... Всі інші підтримали інших кандидатів. Тобто негативний рейтинг у цієї людини досить високий. Йому потрібно підтвердити те, що він є першим, да, очільником міста під час другого туру. Це потрібно самим мерам. Ну і, звісно, потрібно мешканцям, попри те, що значна частина людей не прийшли на другий тур. Тут хочу відзначити великий, ви знаєте, якщо говорити про підсумки, великий такий діапазон та, явки. Тобто, якщо ми подивимося на
Чернігів там, здається, майже 50% явка, в Херсоні вона близько 20%, да, близько 20%. Ну, разюча різниця. Ну, але це наслідок того виборчого процесу і, ну, власне, падіння довіри до всіх інститутів влади, які ми сьогодні спостерігаємо. Певне розчарування, яке сьогодні спостерігається, так, в суспільстві, воно і підтвердилось от в ході цього виборчого процесу. Але якщо коригувати другий тур, яким чином потрібно, ну, які акценти варто все-таки розставити? Говорять про те, що якщо дійсно є суттєвий розрив, для того, щоб не проводити повторний тур виборів, просто варто визнати, що перемога залишається за тим кандидатом, який досить суттєво відірвався від того, хто виходить в другий тур. Ну, називають принаймні 20%. Уже достатньо, знаєте, для того, щоб... Я думаю, що не варто придумувати, знаєте, власний велосипед. Уже є загальновизнані норми демократичні. Другий тур має залишитися таким, яким він є. Не потрібно придумувати великий... Ну, Кривий Ріг, до речі, підтверджує. Там же 30%, здається, було, чи біля 30%. 30% між кандидатами. І от ми бачимо перемогу з того кандидата, який зайняв друге місце, ну, в першому турі. Це нормальна турі. Ситуація, тому що в першому турі цей кандидат отримав 45%, але, в принципі, ми говоримо про потенційно негативний рейтинг 55%. Ось ці виборці проголосували за іншого кандидата. Тобто, коли йде розсів голосів, а коли... А коли два кандидати, вони голосують за того, хто є для них більш прийнятний. Більш прийнятним є інший кандидат, відповідно, не отримали такий результат. Тому другий тур потрібно залишити в такому вигляді, в якому є, як є. Якщо говорити про інші варіанти поліпшення виборчого законодавства, то це жорсткий контроль за фінансуванням виборів. Так? Ми бачимо, що з цим були величезні проблеми цього року, тому що велика кількість кандидатів не надали звіти про фінансування виборчого процесу. Ось другий момент – це, власне, зробити крок ще вперед щодо відкриття виборчих списків. Виборці мають самі визначати, тому що те, що ми отримали цього разу… Відкритість і прозорість процесу зрозуміло. Наскільки поліпшить процес взагалі фінансування політичних партій з державного бюджету, цей закон, Поліпшить. Чому? Тому що, ви знаєте, насправді, якщо говорити про видатки, про фінансування з державного бюджету, це капля в морі, воно ні на що особливо не впливає, навіть там тих 400 чимось мільйонів гривень, які, можливо, да, потенційно будуть закладені на фінансування виборчих, на фінансування політичних партій, вони великої ролі не зіграють, той же час вони дозволять попередити, ну, частково попередити політичну корупцію. Це не єдиний захід, який дозволить уникнути впливу олігархів на політичні партії, але один із таких і дуже дієвих. Тому я особисто виступаю за фінансування політичних партій. Ви знаєте, це та гривня, яка вкладена сьогодні, дозволить в недалекому майбутньому отримати дивіденди значні досить. Але тут ще й має виборець бути свідомий, оскільки ми платимо гроші політичним партіям, відповідно, ми повинні з них і питати правильно, і вибирати на... Ну, в принципі, так. Свідомий, відповідальний має бути виборець, розуміючи про те, що хто і яка партія має представляти їхні інтереси, оскільки дійсно вже буде фінансування за наш рахунок відбуватися, якщо говорити про політичні партії. Підсумовуємо загалом виборчий процес. Президент уже назвав, що цими виборами, зрештою, ми завершили перезавантаження влади в Україні. От якщо говорити саме з цього контексту, як загалом виглядатиме ситуація в Україні, зважаючи на ті результати, які отримали політичні партії? Давайте не забувати, що у нас на часі децентралізація. Якщо будуть прийняті зміни до Конституції, відповідно, місцеві ради будуть працювати до 2017 року. Це такий певний перехідний період. Перехідний він з різних точок зору. Щодо виборчого законодавства, організації виборчого процесу, щодо тих людей, які потрапили, ось, ну, повноваження, які вони отримали в місцевих ратах. Я думаю, цей час потрібно використати максимально для того, щоб посилити контроль за роботою місцевих рад, поліпшити законодавство. Ось, від загальних фраз хочеться почути у вас саме механізми такого контролю. На якому рівні вони мають відбуватися, цей контроль, і наскільки тут важливо контроль саме громадянського суспільства за цими процесами, і чи не потрібно посилити його на правовому рівні? Ну, ви знаєте, потрібно поліпшити механізм відкликання депутатів на рівні так і місцевих громад. Громади, власне, повинні визначати долю міст. Вони будуть місцевих і населених пунктів. Вони повинні отримати більше повноваження. Це все в рамках децентралізації.
повинні отримати власне фінансування, ну, можливість так залишати місцеві податки в бюджеті громади. І контроль за тим, як він розподілятиметься це фінансування. Це що має бути? Місцевий референдум, місцева ініціатива. Тобто, практично ми бачимо лише ці закони на рівні ініціатив. Ну, власне, що... навіть не місцевий референдум, такі місцеві плебісцити теж це один з інструментів вираження. У нас така практика, вона досить неактивна, застосування оцих конкретних механізмів впливу на владу. Вона поки що, ну, практично залишається отак от десь в тіні. Нічого краще не контролює владу, як не є кращим інструментом контролю, як вибори. Так? Якщо вони проходять регулярно, чесно, прозоро, тоді, власне, депутати, які працюють, розуміють, що якщо вони нічого не зроблять, вони будуть... Один з таких механізмів контролю – це, власне, відкритість фінансування. Всі місцеві ради повинні відкривати власний бюджет, він повинен обговорюватися, видатки повинні йти в онлайн-режимі. Кожен мешканець міста, технології сьогодні розвиваються, дозволяють це робити. Сьогодні активно, ну, працює, наскільки я знаю, там в уряді група, яка займається відкритими даними різними, в тому числі урядовими даними. Тобто мешканець села, навіть да, невеличкого, маючи доступ до інтернету, повинен отримати, ну, всі механізми, можливість контролю за витратами бюджетних коштів. Мери і, відповідно, сільські голови, селищні, депутати повинні час від часу звітувати про те, що вони зробили. Але вони цього не будуть робити, якщо ми будемо проявляти пасивну позицію. Мають бути створені можливості, інструменти, відповідно, різні громадські організації на рівні міста. Ну, ви знаєте, певне зрушення вже є. Воно, звісно, не таке, ну, відчутне. Ось. Але давайте будемо порівнювати з тим, що було ще там, в 2010 році і напередодні. У 2010 році, якщо говорити про результати виборів, ми отримали більшість кандидатів, це самовисуванці. Багато хто з них зайшов за рахунок адміністративного ресурсу. Сьогодні цього немає. Є, власне, політичні партії, яких представляють ці кандидати. Ми отримали, то, знаєте, таку партійну структуризацію, там, можливо, вона примітивна, але тим не менше вона є. І при тому досить партія, конкурентну партійне представництво місцевих рад. Одне з здобутків досягнень цих виборів, жодна політична партія не отримала, знаєте, такий мажоритарний пакет акцій і не є домінуючою в будь-якому регіоні. Ми потрохи повільно, але все-таки відходимо від, знаєте, такої жорсткої там, політичної регіоналізації. Да? Тобто, коли там схід за однією політичною силою закріплений, і південь, захід за іншою. Демократичні, так звані. Чи зможе працювати цей складний механізм? От в чому все питання. Коли ми бачимо відповідну якусь більшість однієї партії, ми знаємо, кого, з кого хоча б запитати, хто відповідальність несе за ті чи інші процеси на місцевому рівні. Сьогодні дійсно такий розбіг політичних сил, що іноді навіть в якусь більшість і для ухвалення рішення їм об'єднатися буде доволі таки складно, оскільки суперечливість політичних буде, знаєте, програм. Дуже такий цікавий як працюватиме цей складний механізм? Чи не отримуємо ми от такий риба, рак і щука, коли будуть тягнути в різні боки, а насправді процес буде стояти? Ну, я думаю, що важко. На рівні зараз буде дуже цікаво спостерігати за тим, як на рівні місцевих рад формуються там більшості коаліції з тих чи інших політичних сил, які не завжди, до речі, будуть співпадати з тою коаліцією, яка є в парламенті. Так? А можуть взагалі бути абсолютно так, і можуть бути так звані широкі коаліції. Там, наскільки відомо, в Житомирі теж там формується коаліція у складі і демократичних сил, і опозиційного блоку. Так? Ось, ну, ви знаєте, демократія, як говорив та відомий класик, політик – погана форма правління, але нічого краще людство не придумало. Тому все залежить від, ну, конкретної ситуації в кожному регіоні. Я думаю, що будуть суперечки, дуже буде, ну, жорстка політична боротьба, ну, але, власне, ну, це дозволяє посилити конкуренцію. Як ця боротьба може проявитися в контексті децентралізації, отримання не лише додаткових повноважень, а й додаткових фінансових можливостей? Будемо, розуміючи те, що боротьба буде йти не на життя, а на смерть, тобто тут практично уже за те, щоб прорватися до конкретного розподілу тих чи інших фінансових можливостей і ресурсів, будуть, напевно, жорсткі досить такі протистояння. От якщо такий контекст розглядати? Ну, є значний ризик феодалізації. Так, ми бачимо, що на цих місцевих виборах, ну, певні, да, там досить великі фінансово-промислові групи, ось, які мають сьогодні регіональний вплив. Тобто вплив залишається все-таки? Створювали, звісно. Створювали регіональні партійні проекти, які діяли лише в межах однієї області. Можна навести приклади там і Вінницької, і Хмельницької, і там Закарпатської, різних регіонів, де була
політичні такі регіональні проекти. Навіщо вони створилися? Для того, щоб посилити, закріпити та посилити вплив таких, знаєте, місцевих еліт. Ось і цей вплив, враховуючи те, що вони отримують фінансування, значну незалежність, і то враховуючи, що наш виборець, ну ще ну там є досить такий, знаєте, інфантильний у великій своїй кількості, особливо в невеликих населених пунктах. Дійсно живуть від виборів до виборів. В процесі виборів ніхто не цікавиться цими процесами. Згодом продавати свої голоси. Звісно, ми можемо отримати ризик, знаєте, створення таких анклавів політичних, навіть таких, знаєте, регіональних феодальних утворень. Ну, для цього є гарант Конституції, є парламент, Верховна Рада, є громадські організації. Іншого рецепту не бачу. Я думаю, що це потрібно врахувати на наступних виборах. А саме як? Реєстрація політичних партій, так, її діяльність має поширюватися на всю територію України. Так? Обмеження, тобто певне... пропорційність має визначати все-таки виборчий процес в Україні на різних рівнях. Не може, знаєте, одна партія створена бути в одному регіоні, не мати жодної, знаєте, такої, жодного представництва в інших регіонах. І тут має проявити позицію своє Міністерство юстиції, яке було досить пасивним на, ну, під час цих виборів. Особливо, що стосується регулювання діяльності політичних партій. Ну, що раніше, політичні партії регулярно перевірялися на те, чи є в них у двох третинах областей власні представництва і так далі, перевіряти інших параметрів. У нас не має бути партійних, знаєте, таких фейкових утворень. Якщо говорити про ризики, чи є на сьогодні якісь певні ризики і в яких регіонах вони можуть проявити себе? Досить коротко ми завершили. Ну, ви знаєте, таких от Дніпропетровська область ми вже називали, Кривий Ріг, Ужгород завжди був досить, Закарпаття досить непростим регіоном. Нестабільний. Ну, звісно, всі ці східні регіони, які межують з лінією зіткнення, звісно, там можуть залишатися можливість для різних диверсій, це теж потрібно враховувати. Особливо інших ризиків когось виділяти, ну, тут не можна. Тобто увага має бути прикута все-таки до тих регіонів, які вже певним чином проявилися нестабільними якимись процесами так, на своєму так, рівні. Так. Валентин Войтків, політичний експерт, був гостем нашої студії. Дякую, що завітали до нас, а нашим глядачам дякую за увагу. Зустрінемось.